кілька приватних центрів у Харківській області завод, які належать чинку доли продавця з місцем до справ, про що є матеріали справи, письмові докази. Чи будуть ви їх клопотання до початку розгляду? Так, прошу. Прошу суд долучити до матеріалу справи додаткового обґрунтування правової позиції, викладеної в апеляційній скарги в частині нездійснення вимірів забруднюючих речовин на джерела викидів номер 202. Ви коли надавали, чи зараз хочу? Хочу ще долучити до матеріальних справ. До поясніть, значить, це додаткове обґрунтування правової позиції якої? В апеляційній скарги. Наша. Коли я прошу мені спословила залучити додаткове обґрунтування правової позиції. Ще які будуть до питання? Якщо до питання мав, суд переходить до розгляду. Встановлюється порядок розгляду справ. Такий доповідь обставин справи, пояснення апелянта, запитання до апелянта, дослідження письмової доповіді, вирішення питання щодо закінчення розгляду апеляційного порядку справи. Доповідається, сідайте, обставини справи. Державна екологічна інспекція Харківської області звернулася до Харківського окружного адміністративного суду та дійсним позовом, якому просила застосувати заходи реагування у сфері державного нагляду до прав Харківський коксовий завод у вигляді повного зупинення діяльності з видачі кокса з коксової батареї номер 123 до вжиття заходів щодо встановлення установки безпильної видачі коксу в відповідності до пункту 2 умови 1 розділу технологічного процесу та пункт 2.3.3 дозволу на викиди забруднюючих речовин в атмосферне повітря від 7.11.2011 року за номером 630.013.79.2.236 шляхом опломбування, опечатування двірісйомної машини Державної екологічної інспекції Харківської області. Постановою Харківського окружного адміністративного суду 18 листопада задоволено позову відмовлено за необґрунтованість вказаного рішення подана апеляційна скарга позивачем, оскільки позивач вважає рішення суду винесене з порушенням норм матеріальних процесуальних права, а також зазначає про те, що не всі обставини враховані судом першої інстанції стосовно джерел викиду номер 202 і батарея 223, і тому просить апеляційну скаргу задовольнити для нову постанову, тобто скасувати постанову суду першої інстанції, прийняти мову, якої вистачний позов Державної екологічної інспекції задовольнити. Так, доповідь закінчена. Будь ласка, представник апелянта, слушаю ваше пояснення. Ваше відношення до закінчення скарги. Ви підтримуєте? Так, підтримуємо повноцінно. І додаткове обґрунтування. Слухаємо вас. Ваше пояснення. Судом першої інстанції під час відмови задоволення адміністративного позову було здійснено висновок, що адміністративний позов не підлягає задоволенню, оскільки Державна екологічна інспекція під час здійснення планової перевірки у діяльності відповідача не зафіксовано факту нормативних викидів забруднюючих речовин атмосферного повітря на джерела номер 202 видача коксу. Вважаємо, що такі висновки в даному спорі є передчасними, оскільки підстави для звернення до позову із позовом щодо застосування заходів реагування були підстави відсутності локальної установки безпольової видачі коксу. Звичайно, коксу не бачить. Що це за підстави? Порушення якого законодавства? Саме закону статті 10 закону України про охорону атмосферного повітря, відповідно до якого суб'єкти встановлення факту порушення закону про охорону атмосферного. І ще які підстави? Підстави є стаття 38 закону України про охорону навколишнього природного середовища. Своїми словами. Про те, що будь-яке використання природних ресурсів повинно здійснюватися на підставі дозволу та на умовах, якими ними передбачені цими дозволами. Однак перевіркою інспекції було встановлено, що так, у підприємства є наявності дозвіл на викиди забруднюючих речовин в атмосферне повітря, однак умови, які передбачені вказаним дозволом, не виконуються вказаним підприємством під час експлуатації джерела викида 202. Тобто фактично встановлено було те, що за матеріали перевірки ви встановили, що не виконуються вимоги дозволу на проведення певної господарської діяльності, певного пункту. Цей дозвіл з якого року?
дозвіл діє з 12-го року. Так. Оце з 12-го року. По день перебіжний, по 16-й рік, порушувалось правоохоронне законодавство. За це безперебіг, так? Ну, факт... Що спричинило порушення правоохоронного законодавства? Які наслідки ви встановили, оскільки ви звернулися з позовом про застосування заходів реагування? Негативні наслідки, а саме те, що викиди, які здійснюються з цього джерела викидів, здійснюються без польової, ну, вони не фільтруються. Тобто... Зрозуміло, тобто є порушення така дефіцитність. А для того, щоб звернутися з таким позовом, як ви звернулися, про застосування заходів впливу, повинна бути реальна угроза миттєва, зараз або завтра, комусь, чомусь. Певним інтересам. Ви в цьому позові ні капельки про це не говорите. Ви тільки констатуєте факт порушення правоохоронного законодавства. Засунемо особу запитання, скільки ви встановили факт порушення правоохоронного законодавства, ви як контролюючий орган, відповідно до закону про охорону на тому, що просить дорожня, маєте право своїм рішенням зупинити діяльність підприємства, незалежно від їх підпорядкування, якщо квитація здійснюється з порушенням законодавства про охорону на тому, що це дорожня. Ні, це оскільки статтю 7 закону України про основні засади здійснення державного нагляду були внесені певні зміни, що будь-яка зупинка роботи підприємства здійснюється лише за рішенням суду. У зв'язку з чим було здійснено звернення саме до суду щодо призупинення такого виду діяльності. Ще раз повторюю. Про порушення закону про охорону на площі трудовища. Це ви факт встановили. Так. А про наслідки мається на увазі, ще раз повторюю, тобто, яка загроза і кому от вчинення таких дій? Встановили ви перевірці чи ні? І чи маються такі дані в вашому акті перевірки? Оскільки він суд читав ці документи. Саме негативні наслідки. Чому зупинити? Не тільки тому, що порушили закон. Цього мало не зупинити. Ваша честь, статтєю 7 закону України про основні засади, на підставі якого було здійснено звернення, не передбачено обов'язковою умовою щодо звернення до суду настання негативних наслідків для здоров'я людини або навколишнього природного середовища. Необхідно встановити факт порушення. Ви вважаєте достатньо порушення закону про охорону, це достатньо, щоб зупинити. Так. Не чекати наслідків. Судрове зауваження, будь ласка. Врахувала. Але це ж моє здоров'я там залишило. Суд вимагає тишини, попереджаються учасники процесу, вільних слухачів. Якщо будете порушувати порядок, у суду будуть підстави винести документ або прохання про те, що покинули заклад. Значить, будь ласка, слухайте, ніхто ж вам не дає ніяких. Що ти вважаєте достатньо того, що ви встановили? Скажіть, будь ласка, на протязі з 12-го року по 16-й рік, чи проводились подібні перевірки? Так, проводились. Встановлюсь такі факти? Саме такого факту не встановлено. Чому? Оскільки вказану перевірку було здійснено іншими державними інспекторами. Так. Всі бачили, що існують оці печі 1-2-3, так? Так. Але ніхто не бачив, що не тим чином. Вони експлуатують. Мабуть, не було наділене певним обсягом знань щодо встановлення такого виду правопорушення. Тепер давайте звернемося до, я не перебуваючи ваше пояснення, щоб ми зекономили ваш час. Значить, є дозвіл. Так? Ви звертаєте, що увагу основну, так сказати, лейтмотив, що підприємство не виконує дозвіл, пункт 2-3, видача пункту повинна здійснюватись тільки при включенні локальної станції без перебування видачі курсу у БВК. Так? Так. Ви провели перевірку. Так? Іде певний процес. Так. Ви встановили, згідно вашого акту перевірки, що відсутні оці у БВК де? На печах 1-2-3. Так. До чого ці печі вносяться? До якого об'єкту? Видача коксу. Якого це цехом? Виробництво коксу. Виробництво коксу. На якому об'єкті, оскільки свою позову, джерело номер 200,
два. Що це таке за джерело 202? Це є назва джерела 202, це є видача коксу. Ну, так воно називається. Ну, щоб тут зрозумів, що таке джерело 202? Це якийсь... Це таке обладнання, да, обладнання, за допомогою якого здійснюється видача коксу. Звідки? З печі. Це печа і така установка, через яку подається кокс у подальшому його транспортування, ну, для вже і використання і у виробництві там на промі. Так. Тобто це як... Ці печі, вони автоматичні, автономні, вірніше, чи вони в комплексі якогось іншого обладнання знаходяться? Ці окремі печі, перша печ, друга печ, третя печ, вони об'єднані однією тільки лінією щодо його транспортування, коли кокс виходить, є одна лінія, на яку це подається кокс, ну і вона транспортується. Однак вони є окремими джерелами, скажімо, ну так, обладнаннями. Обладнання. Так. Скажіть, будь ласка, він тут подивиться, чи ваші документи перевірити, чи будуть якісь технологічні дані з приводу того, що на печах 1, 2, 3 має бути УВВПО, це установка. Чим це передбачено по технології? По технології у на підприємстві на ну у відповідача є. В матеріалах справи. А в матеріалах справи так, це за документ. Це є постоянний технологічний регламент производства кокса. Він був долучений. Що там написано? Відповідно. Хто його затвердив? Його затвердив головний інженер відповідача 16.08.2016 року. І зазначив, що зі зміста якого вбачається, що процес безпильового видачі коксу досягається шляхом встановлення пилеловлювального зонту на двірісйомні машини. Ну це є оце ж установка безпильової видачі коксу. Так вони встановили цю установку чи не встановили? У них встановлена лише вона на печі 4 біс, на одному печі. А перша, друга та третя піч здійснюється без ну, цього обладнання. Коксовий забор порушить єдиного главного інженера по технологічному. Так. Ну, свою ж свіжий регламент роботи. Скільки там зон написано? Ну, це його зовнішній вигляд. Ну. Він не спеціаліст в цьому, оскільки ви є спеціалісти, то суд запитує, де по технологічним висновкам має бути ця установка безпильової видачі. Іменно у ВВК, а не якийсь ЗОВ. Також є ще правила технічної експлуатації коксохімічних підприємств. І пунктом 7.74 встановлено, це загальне для всіх, що експлуатувати батареї при неработающей установке безпильової видачі не разрешается. Тобто... Не заперечуй, це загальні правила. Так. Тут запитаю, батарея 1, 2, 3. Так. От де, по яким технологічним параметрам, зобов'язанням, якимсь нормативам має бути ця установка? В дозволі це зазначено. Там написано, що видача коксу повинна бути тільки при включенні установці видача коксу. А тут запитує, значить, є якісь технологічні параметри, що оця установка встановлюється 214, батарея 1, 2, 3. Наразі я не можу відповісти. Не можу. Так, це треба, буду щоб спеціаліст, щоб були так. Документи при будівлі, мабуть, самого заводу і обладнані розташування. Угу. Так. Зрозуміло. Зараз ще таке питання. Оці батареї 1, 2, 3. Вони є в якійсь системі, чи тільки вони видають кокс? Чи ще 40 батарей? Ні, їх взагалі на підприємстві лише 4. 1, 2, 3 і 4 біс. Оце тільки ці видають кокс? Так. Інші, так. Ну, обладнання нема. Якщо їх зупинити, чи може працювати завод далі? 1, 2, 3? Так. Так. Ну, те, що просите. 1, 2, 3 буде працювати, оскільки унікаль буде працювати підприємство, оскільки на четвертій печі, ну, 4 біс наявності, це установка безпильової видачі коксу, і вона працює. Тобто альтернатива роботи підприємства наявності. Ну. Це дверна машина, двірісйомна машина, вона відноситься тільки до батареї 1, 2, 3, 3 да, чи вона... до 4? Ні, вона обслуговує. Чим це можна підтвердити? Де це ми можемо подивитись? Який документ, який графік, який правовий чи технічний? Це
відповідно до пункту 5.2.2 постоянного і технологічного регламенту производства коксовом цехі. Видача кокса производится коксовыталкивателем через коксонаправляющую двересъемную машину в тушить. З яких печей це видається? 1, 2, 3 і 4 чи тільки? Нам конкретизувати треба. Оскільки ви просите двересъемну машину, ви не сказали, на які печі, на якому цеху, на якому місці. Тобто у посуді не конкретизовано факт місця у цій дверної сумної машини. Може це вона десь на вході, може на виході. Що таке за двересъемна ця машина? Ну, на пропонування двересъемної машини. Чего? Кого? Где? До батарей 1, 2, 3. Это вы так думаете? Не, в административном посоле с коксовых батарей 1, 2, 3. Вы же зазначили, что саме до них. Іншу 4. Значит, вот эта двери сьомой машины только до 1, 2, 3. А до 4 есть она на виду? У них інша. Інша. Как мы можем переконатись? Надаємо на наступне. Значить, скажіть, будь ласка, позви не описана технологія виробництва. Для того, щоб суд мог зрозуміти, що тільки 1, 2, 3 батареї вони відокремлені, і що ваша вимога про застосування заходів регулювання, скажімо, не зупинить роботу всього заводу. Ви кажете, що там багато цих печей, так? Да? Ну, 4. 4. Взагалі їх 4 на підприємстві. А по матеріалах 40 устаткувань, які це джерел викидів взагалі. Джерело викиду. Це установка, агрегат, від якого надходять викиди забруднюючих речовин. І джерело 220 що? В цій системі? В цих 40? Ну, воно одно із 40. Із 40. Так. Тобто ви просите, ну так, з вашого пояснення, подивіться, не написано. Оці батареї 1, 2, 3 на джерелі 202. Так. Батареї 1, 2, 3 можуть на джерелі 203, 205? Ні. Є звіт з інвентаризації і звіт інвентаризації викидів забруднюючих речовин та обґрунтовуючі матеріали до вказаного звіту, відповідно до якого є перелік джерел викидів, їх назви, їх місце розташування відносно до кожного цеху, ну і тих речовин, які утворюються при їх роботі. Ну, так, виробництві. В оцих батареях коксових 1, 2, 3, значить, шкідливі викиди якого гатунку? Що це таке? Як вони вимірюються? Якими приладами? Де їх можна виміряти? Їх виміряти неможливо, оскільки це не є... ми надавали з цього приводу додаткові пояснення. Тільки подали? Так, ну, це зазначило, оскільки... Неможливо виміряти, оскільки це не є стаціонарним джерелом викидів. Так, воно, не воно є неорганізоване, тобто немає отвору, ну, до якого, від якого можливо було б здійснити замір. Ну, тобто так. Воно розсіюється. Ну, це, у зв'язку з чим встановлюється ці ж установки. Так, а цей зонд, який уловлює? От, він, це є як фільтр. Він би улавлював ці викиди, які утворюються взагалі на цьому джерелі. І у зв'язку з чим, як бачається з матеріалів інвентаризації, обґрунтовуючих до дозволу, виміри і показники шкідливих речовин, які здійснюються викиди, да, здійснювалися розрахунковим методом. Тобто лабораторних досліджень, навіть при розробці документів, да, які є основою для видачі дозволу, здійснювалися лише розрахунковим методом. Тобто лабораторних досліджень не було? Не було, навіть підприємств, ні підприємствам, ні розробочиками. Але що, давайте ви покажете от таким методом, методологічним. Так. Яка шкода від викиду, від праці цих батарей 1-2-3 без УВК? Без установки безпеки? Так, так. От яка шкода? Шкода те, що у навколишнє середовище, ну, повітря, попадають несанкціоновані ці шкідливі речовини. Звідки це можна? Оскільки ви, як вбачається, ну, до кожного джерела є перечень забруднюючих речовин, які утворюються там. Аміак, ну, я взагалі зазначаю. Тобто, однак при встановленні цих установки безпилівої, да, вони скорочуються, тобто їх обсяг потрапляння у навколишнє середовище зменшується, ну, до певного обсяг. Це методичний. Да, методичний, який у зв'язку з чим... Тобто має бути і отак має бути. Да, встановити фактично, да, ну, оскільки це вже
повітря, і це є санітарною, да, ну, це є СЕС, яка вже як наслідок потрапляння всіх речовин в атмосферне повітря, і його вплив на вже стан здоров'я. І, будь ласка, зрозуміло, ці батареї 1, 2, 3, вони в якому це заходять? Коксовим. Це забути. Так. Так. Яким чином вони попадають в атмосферне повітря? Через які там вікна, двері, отвори, значить, ну, як вони попадають? Ну, це є, ну, як мовою документів, які створюються, це є двері сйомна, що це двері. Ну, сйомна, mm-hmm. Ну, двері. Тобто це... Тобто іде процес, так? Відкривається двері сьомна. Так, і це є валовий... Іде код, виходить кокс якийсь. Да. Оборудування, да? І при оцьому да, що виходить? Ну, забруднюючі речі. Забруднюючі. Так. Ну їх ні при перевірці, ні за 6 років ніхто не виміряє. Неможливо їх виміряти. Оскільки є відповідні норми, на підставі яких здійснюються виміри. Це є КНД, керівний нормативний документ, який передбачає умови здійснення відбору проб викидів забруднюючих речовин, яким визначено, що лише це стаціонарний джерел викидів, ну, можливо, здійснювати відбір проб. Тобто не організовано, це може... Хорошо, зрозуміло. Ми якось залазовані з приладами, вимірювали це саме. Це не наше повноваження. Це... Не ви залишували якісь там інші спеціалісти з певними приладами. Ви кажете, що йде процес, і викиди в повітря є, але ми не вимірювали. Дозвіл 6 років працював, ніхто на нього не звертав уваги, ваша установа проводила перевірки, на це не звертала. Сама за нашою інформацією була да, паралельно проводилась перевірка на той час ще СЕС, ну, які були у них результати. Я це дізнаюсь на наступне вплив вже. На зараз у вас немає. Наразі немає. Ви розумієте, що ви просите вчинити певні заходи, але. Матеріали позові і додатки до них, ви не підтверджуєте, яка ж дійсно буде шкода, чи є, чи було, чи існує загроза кому-чому. Розумієте, якщо у вас є виміри, хай не ваше, інше не сказати. Це стандартний процес. У мене є результати вимірів і захворювань. Шановний, тут ще раз роблю вам зауваження. Ну ви ж запитали, я хочу допомогти суду розібратися. Якщо ви хочете, хочу допомогти, спасти і вас, і себе. Школьна хімія. Його порушувати. Так, що ви ще хочете сказати про дату до адміністративної справи? Що не врахував цю першу інстанцію? Хочу ще звернути увагу суду, що під час винесення, ну, судом, взагалі, якщо ви слідите мотивувальну частину постанови суду першої інстанції, суд самостійно встановив відсутність установки безпильової видачі коксу. Тобто підставою, ну, те, що і слугувало предметом, да, підставою для звернення до суду з адміністративним позовом щодо застосування заходів реагування. Тобто ми вважаємо, що факт відсутності іменно установки безпильової видачі коксу на батареях 1, 2, 3, ані судом першої інстанції не спростовано, ані будь-якими поясненнями, ну, з боку представників відповідача. Тобто вони не заперечують того, що ці установки безпильової видачі коксу відсутні. Тобто факт невиконання умов дозволу, да, та як наслідок, ну, норм статті 10 і 11 Закону України про охорону атмосферного повітря, є підтверджують, ну, підтверджується і постановою, матеріалами справи. За матеріальними справи по результатам перевірки ви постачаєтесь. Там є пункт, який передбачав вчинити певні дії з приводу цих установ. Так, хоче казати, зазначає. Забезпечити виконання пункту 2 умови 1 будь-якого процесу та пункту 2 3 вимог щодо неорганізованих джерел викидів. Яким способом забезпечити виконання? Що? Встановити ці установки безпильової. Встановити. Ну ви ж не писали це, що треба установити. Ну, ми ж не можемо... Це так, на добавку. Ні, ну оскільки ми ж перевіряємо відповідно до повноважень, ну, до наших повноважень, ми перевіряємо умови дозволу. І ми повинні мовою тих умов, що... Забезпечити виконання да, пункту умов дозволу. Яким шляхом це буде виконано? Установка, може бути, вони будуть наймати якусь організацію, яка там буде розробляти проєкт, а потім внедряти. Ми ж не можемо визначити шлях цього досягнення.
Ну, дозвіл каже, забороняється при непрацюючій установці. А про те, що вона там має бути? Зупинити роботу приписом, ну, зобов'язати не здійснювати використання, да, 1, 2, 3 печей, да, ну, без установки. Ви могли написати, значить, шляхом встановлення якоїсь будинку? Ми вважаємо, що оскільки є перелік питань, да, які підлягають перевірці, так, їх формування, да, як, ну, яка затверджена, ми ж не можемо їх змінювати під час перевірки. Виконується умова дозволу або не виконується? Які... Значить, скільки часу ви брали на припис? Тут написано до 6.10.16. Чи перевіряли виконання цього припису? Ще не перевіряли. Ще не перевіряли, а вже спробували. Так, оскільки строки на звернення до суду є, ну, 15 днів з дня виявлення. Тобто... Відповідь надав завод з цього приводу, іменно з цього приводу? Вони надавали свої зауваження. Виконання припису? Ні, вони з ним не згодні і надавали зауваження. Припис оскаржений заводом в цій частині? Ні, будь-якій частини не оскаржений. Взагалі не оскаржений. Тобто припис є, виконання ви не перевіряли, відповіді про виконання у вас немає. Ні, є, але вони, у нас ще йде листування з ними до сих пор. Ви розумієте, припис? Виконання, не виконання. Ми це виконали, а це не виконує, виконувати не буде. Отакі документи є у вас? Є, такі документи. Він має матеріали справ наявне. Ну ви не перевіряли, наскільки правда, наскільки не. Ну, фактично на перевірку ще не перевірили. Чи зобов'язані були перевірити припис? Ну, у нас є таке право на здійснення позапланових заходів, але наразі воно ще не скористовувало. Ну, оскільки... Значить, Харківський коксовий завод про відкладення розгляду справи, значить, визначити причину неявки поважною, оскільки представники не зможуть бути присутні в судовому засіданні в зв'язку з направленням їх до відрядження міста Київ. Просимо цю причину вважати поважною, відкласти розгляд справи для дачі пояснення. До матеріалів цього питання надано розписання командировка. Тобто Харківський коксовий завод бажає прийняти участь і дати пояснення. В зв'язку з цим ставиться на обговорення питання щодо подальшого розгляду справи. Ваша думка? Відкласти вже. Відкласти. З метою надання також додаткових пояснень. І ви надасте додаткові свої пояснення, так, і матеріали свого, так, пояснення. Особливо зуміть на технологічний цей процес з приводу установки цих ключей. І саме до 202 зрозуміли? Так, щоб видно було, що від куди виходить, який певний, що, чи дійсно це якісь там речовини, загрожуючі здоров'ю, можливо, не ваші, інші якісь дослідження, там, все, що у вас є, все, що ви можете надати. Якщо не можете надати, поясніть, де суд може витрапити сам. В зв'язку з цим, 40 років, прошу,